Франко остается недооцененным, недочувствованным и недочитанным. И саме зараз для вас звучить сучасна, популярна пісня на вірші Івана Франка. Он не имел музыкального образования, но играл на скрипке и гитаре. У него не было голоса, но он пел, отвечая критикам: «Я пою не голосом, а сердцем». Веселит час, и боль разлуки, готов делись с тобой всегда. Заборони, чорні списки, відмови у видавництвах. Доля письменника була нелегкою. Можливо, саме тому він і пішов з життя так рано. Но рукописи не горят. Боже, какими ми були наївними, кажу ми молоди були тогда. Квітка Цисик померла на чужині, але її пісні перелетіли через океан. Великий концерт «Україна від А до Я». 24 серпня о 20:30.